Рейдерські захоплення кладовищ у Новомосковську почалися ще у 2011-му. Куди ми тільки не обращалися, куди ми письма не писали, а ось і нині там. Місцеві твердять, справа не рушає з місця, бо її очолюють впливові люди. Зараз таке час, що везде треба платити. Ця кладбищенська мафія, як то кажеться, зав'язана на першого заступника нашого міста Олександра Козлова. Його син Денис, особисто причетний до всіх оцих от кримінальних молодих людей, які їздять, погрожують. Тим, кому некомфортно працювати під дахом, палять машини і навіть вбивають. Наталя Біла згадує, її напарника, який повстав проти свавілля, покалічили на робочому місці. Заманили на самий верх, там його дуже-дуже побили, людина лежала 4 місяці в комі і впосередстві і помер. Ще два роки тому загальна вартість поховання на одному з 10 кладовищ міста складала 1,5-2 тисячі гривень. У 2013-му такса змінилася. Поховання зараз обходиться звичайним громадянам у 8-10 тисяч гривень. Кладовища охороняються кремезними молодиками. Хто ці люди, ніхто не знає. Але без їх дозволу та додаткової платні жалобну ходу навіть не пустять на територію. Через безкарність вони навчилися робити гроші навіть з повітря. При перепродажі такого повітря так цими людьми це 500 000 на місяць. Це гроші, які не бачить ніхто. І родичі мовчать за це, і міліція за це мовчить, тому що вони не можуть доказати і піймати їх за руку. У міліції підтверджують. Щоб притягнути винних до кримінальної відповідальності, потрібні звернення, а їх немає. На сьогоднішній день до новомосковської міліції жодної заяви від громадян щодо перешкоджання поховання близьких не надходило. Якщо така проблема існує, будь ласка, звертайтеся до міліції для заходів реагування. Чи ризикне хоч хтось написати заяву, дізнаємося згодом. Можливо, поштовхом до тотальних перевірок стануть матеріали журналістів. Сьогодні кремезних молодиків, що вимагають гроші за поховання, на цьому місці не побачити. Після оприлюднення інформації в інтернеті цвинтарна мафія принишкла. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.